Жудіє листя на тополі, летять у синєві хмарки. Відкриті двері навстіж школі, прийшли до школи першачки. Ой, які ж вони маленькі, урочисті, чепурненькі, всі усміхнені, святкові, першачки у нас чудові. Та чи знають ці малята, що оце чудове свято на 11 довгих років, сотні тисячі уроків? З теплими словами привітання до вас, любі першокласники, звертається ваша перша вчителька Ольга Володимирівна. Мій дорогий перший клас, цей день – велике свято не тільки для вас, а й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками, цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повний добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховали вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Ви скоро відчуєте тепло та підтримку ваших шкільних друзів та старших товаришів. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички. Та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трошки чарівником, якому покоритися багато наук та нових відкриттів. Життя в нашому класі буде завжди охороняти добра фея, дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши який разом ми створимо велике тепле сяйво. Наш перший дружній клас. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам! Найяскравіших пригод у житті!